Доброго дня, дорогі друзі, дорогі українці, шановні журналісти. Хочу привітати вас зі святом демократії і сподіваюся, що сьогодні цей день таким і буде, що чесність і справедливість – це буде той результат, який заслуговує український народ, який так і проявиться на цих виборах до нового складу парламенту. Але є певні обставини, які викликають в нас серйозне побоювання, що можливі фальсифікації і перекручення того результату, який хоче показати український народ. Наприклад, так була затримана група тітушок по дорозі під Одеську область на 141 округ, які показали працівникам правоохоронних органах в своїх свідченнях, що мали сформувати так звану карусель на користь кандидата Барвиненко. Також серйозні занепокоєння у нас викликає те, що вночі сьогодні, в останній день, коли могли відбуватися зміни членів окружних комісій, відбулись такі заміни у Луганській та Донецькій областях. Власне кажучи, більше ніж в 15 окружних комісіях відбулись зміни, які носять централізований характер. І особливе непокоєння викликає те, що ті кандидатури, які були подані на заміну, це люди, які раніше працювали в окружних комісіях на партію регіонів. І основним завданням, як ми пам'ятаємо, було саме фальсифікація виборів, які іноді давали результат більше навіть ніж 100%. Тому ми закликаємо правоохоронні органи, СБУ, громадян бути пильними, вжити всіх необхідних заходів для того, щоб фальсифікації не відбулися. І це стосується не лише Луганської і Донецької області, а і інших областей, в тому числі і місто Київ, де ми вже зараз отримуємо повідомлення, що готуються фальсифікації як до голосування, так званий підкуп, каруселі, косинки, так і під час підрахунку голосів. Фальсифікації ці мають відбуватися шляхом порчі бюлетнів, коли члени комісії будуть портити бюлетні в тих кандидатів, які невигідні тим, хто проплатив цих членів комісії.